Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з поштамаркету. Це у нас п'ятий набір з ексклюзивного абонементу. Так, одразу бачу, запоров собі конверт КПД через шов. Шкода, треба обережніше з стиранням стікера з штрих-кодами. Це у нас конверт першого дня з штампом Києва. Вартість його 190 гривень. Наступний у нас такий самий КПД з штампом Чернігів. Вартість теж 190 гривень. Далі у нас конверт ПС-патрон. От чому він не був першим? Тут у нас блок марок Чернігівщина з 4 марок. Чернігів, Ніжин, Семенівка, Ягідне. Вартість такого блока 120 гривень. Далі у нас карт-максимуми, листівки з марками та відбитками штемпеля першого дня, Чернігів. З маркою Ягідне. Ніжин. Далі Чернігів. І останній Семенівка. Ще раз глянемо штампи. Київський і Чернігівський. Зображення однакові. Відрізняється тільки напис «Міста» та «Індекс». НБУ ще випускав монету Чернігівщина з серії «Міста героїв». Ось вона поряд з марками. Спільних елементів зображення я там не побачив. Огляд на монету Чернігів я вже робив, посилання буде в описі до відео. Серія медалей «Міста героїв» складається з 8 медалей. Марок вже вийшло 5. Як вважаєте, яка буде наступна? Миколаїв, Волноваха чи Маріуполь? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.